До чогось готуються. Гармійці на передовій кажуть, на полігонах з боку ворога постійно чути гуркіт артилерії. Полювання на причетних до терористичних атак. У Казахстані силовики затримали майже 10 тисяч громадян. Найдорожчі апартаменти Лондона. Пентхаус, у якому розмістили штаб-квартиру Мі-6 у Бондіані, пішов із молотка. Про найголовніші події дня поговоримо у новинах. Я Катерина Сривкова. Добрий вечір. На фронті сьогодні затища. Від початку доби жодних порушень режиму припинення вогню, інформують у штабі ООС. Водночас, за даними української розвідки, командування окупаційних військ розпочало так звані заходи тижня бойової та мобілізаційної готовності. Про активність ворога на прифронтових полігонах повідомляють і наші армійці на передовій. Репортаж Руслана Сміщука далі. Ворожі бліндажі на обрії в степу, в армійських укріпленнях сліди обстрілів і залишки реактивних гранат. Це передова навпроти Дебальцева, так звана Світлодарська дуга. Вони тоді добре сипали нам, мабуть, 4 дні підряд нам дозволу не давали відкрити вогонь. Вони в відкритку там бігали, чоловік 15, і жінки, блін, в відкритку нас насипали. І саме я стояв тут на спостережнику. Добре, що там був. Двері були відкриті і прилетіло сюди. Нормально так сипануло, тут це в осколках було. Було печально, звісно. Ці обстріли, кажуть бійці, були ще до початку святкового перемир'я. Зараз тут відносно тихо. Ситуація більш-менш стабільна, але провокаційні питання виникають. Є постріли, є як сусіди, так і у нас тут, рядом. Обично ночне время, переважно. Ага. Тобто десь з 6 вечора і до 12 ночі. А так, більш-менш стало краще. Але часом ворог нагадує про себе. Бувають провокативні якби, обстріли. Ну, це один із елементів здійснення провокативних обстрілів. Те, що ви зараз чуєте, вибухи. Це проходить постійно. От зараз на горизонті чуємо серії потужних, але далеких вибухів. Це, можливо, артилерія. І взагалі військові розповідають, що останнім часом супротивник, вочевидь, на своїх полігонах постійно влаштовує навчання, готується до чогось активно, застосовуючи при цьому важке озброєння. А ще дошкуляє мінлива зимова погода. Температура постійно коливається від заморозків до потепління. Та важко. Чистимо, вбираємо, грозюки по коліна. Снігу по шиї, слава Богу, вже розтало трохи легше. Та вояки розуміють, заради кого вони стоять тут, на передовій. Передаю привіт своїй мамі, брату і сестрі. А найбільший привіт хочу передати своїй донечці. Я вас дуже всіх люблю, скоро повернусь. Слава Україні! Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Потрібно домовлятися у нормандському форматі. Про це заявив президент України під час зустрічі з політичними радниками канцлера Німеччини та президента Франції. Володимир Зеленський наголосив на готовності нашої держави до предметного діалогу та ухвалення конкретних рішень, щоправда, яких в Офісі президента не уточнюють. За словами Андрія Єрмака, українська сторона прагне вирішити конфлікт на Донбасі винятково політико-дипломатичним шляхом. Цього ж очікують і від Російської Федерації. Ми готові шукати рішення абсолютно в усіх форматах, і в нових, і у реанімованих старих. Так, наприклад, Володимир Зеленський, президент України, вчора повідомив радникам лідерів Нормандської четвірки, що Україна неухильно дотримується рішень Паризького саміту 2019 року та готова до організації нової зустрічі. Потребу в такій зустрічі, з їхніх слів, бачить і Франція, і Німеччина. Тож разом очікуємо, що і Росія, по-перше, почне виконувати рішення Паризького саміту 2019 року, а по-друге, все ж таки доєднається до підготовки нової зустрічі лідерів на найвищому рівні.
США виділили 200 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Рішення ухвалили ще в грудні, однак його не афішували. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела. І уточнює, що за ці гроші для української армії придбають стрілецьку зброю та боєприпаси, а також системи радіозв'язку і медичне обладнання. Крім того, стало відомо, що група конгресменів внесла на розгляд Палати представників Конгресу законопроєкт, за яким Вашингтон має спрямувати на військову допомогу Україні ще 450 мільйонів доларів, а також посилити санкційну політику щодо російського газогону «Північний потік-2». Під час учорашніх російсько-американських перемов щодо так званих гарантій безпеки Росії дали зрозуміти, що вона не має права голосу у питанні членства України в НАТО. Так вважає глава вітчизняного МЗС Дмитро Кулеба. На його думку, відмова від розширення альянсу на Схід стала б стратегічною поразкою. І коментари з Вашингтона. На першому етапі переговорів у Женеві прогресу не досягнуто, заявила речниця Білого дому Джен Псакі. Вона зазначила, що попереду ще кілька важливих зустрічей. 12 січня збереться Рада Росія-НАТО, а 13-го у Відні призначені переговори Росія-ОБСЄ. Нині на кордоні перебуває 100 тисяч вояків, і, очевидно, повернути їх до казарм чи повідомити нам про такий намір було б, безумовно, найпростішим способом продемонструвати прагнення до миру. Ми вже не раз заявляли, і я повторюю, жодних розмов про Європу без Європи і жодних розмов про Україну без України. Тому ми чекаємо на два інших раунди перемов цього тижня та продовження дискусії. Абсолютно войовнича риторика та агресивні дії виходили від росіян, тож вони мають усі можливості здійснити деескалацію. Помер голова Європарламенту Давид Сасолі. Політик пішов із життя сьогодні вночі після ускладнень наслідок перенесеної хвороби легіонера. Що це за недуга і як вшановують пам'ять одного з провідних політиків ЄС, розкаже Олена Абрамович. Приспущені прапори біля будівель Європарламенту у Страсбурзі і Брюсселі, перед Єврокомісією і Радою ЄС. Євросоюз у траурі. Помер чинний президент Європарламенту, 65-річний Давид Сасолі. Сумну новину сповістив його речник сьогодні вранці через соцмережі. Давид Сасолі помер у 1:15 11 січня в онкологічному центрі в місті Авіано в Італії, куди його госпіталізували. Про дату і місце похорону буде повідомлено найближчими годинами. У попередньому дописі напередодні йшлося про те, що Давид Сасолі потрапив до лікарні ще 26 грудня через серйозні ускладнення внаслідок дисфункції імунної системи. Протягом осені політика було госпіталізовано декілька разів через хворобу легіонерів. Діагноз оголосив сам у листопаді, коли у відеозверненні пояснював свою тривалу відсутність на роботі. У вересні під час сесії в Європарламенті я зліг із важкою формою пневмонії – легіонельозом. У мене була дуже висока температура і мене забрали у Страсбурзьку лікарню. Згодом я повернувся до Італії на одужання, але стався рецидив. Збудника хвороби легіонера час від часу виявляли у водопровідній системі ось цієї будівлі Європарламента в Брюсселі, а також у Страсбурзі, у місцевому водогоні і в парламенті, зокрема. Через це цю будівлю Європарламента у певний момент навіть думали знести, на її місці збудувати нову, та згодом обмежилися перекриттям постачання гарячої води. У прес-службі парламенту ще в листопаді запевнили, підчепив хворобу Давид Сасолі не в парламенті, а ймовірніше в готелі в Страсбурзі, бо після оголошеного діагнозу будівлі перевірили і всі аналізи виявилися негативними. Наразі причини смерті політика не обговорюють, висловлюють співчуття родині і світлі спогади про нього. Усі любили його усмішку та доброзичливість. У той же час він умів боронити те, у що вірив. 1989-го він був у Берліні серед молодих європейців, коли упала стіна. І відтоді обстоював демократію та об'єднану Європу. Давид Сасолі – італієць. Перші 30 років своєї кар'єри працював журналістом. Спочатку в газеті у Флоренції, звідки він родом, потім у Римі, у друкованих ЗМІ та на телебаченні. Євродепутатом у Вперше його обрано у 2009-му, а через 10 років, 2019-го, отримав посаду президента Європарламенту. До кінця свого терміну він не дожив лише кілька днів. Наступного тижня Європарламент має обирати нового очільника. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Виведення сил ОДКБ із Казахстану розпочнеться 13 січня. Принаймні, на це розраховує президент держави Касим Жомарт Токаєв. Він уже оголосив про успішне завершення миротворчої місії. По допомогу до організації договору колективної безпеки влада Казахстану звернулася 6 січня на тлі масових заворушень у країні. Контингент миротворців нині становить приблизно 2000 вояків, переважно російських десантників. У Кремлі ж заявляють, їхні військовики перебуватимуть у Казахстані до повної стабілізації ситуації. Тим часом у Україні триває полювання, як кажуть у МВС Республіки, на причетних до терористичних атак. Нині відомо про майже 10 тисяч затриманих. А у вітчизняному МЗС нагадали про авіарейси, якими українці можуть повернутися з Казахстану на батьківщину. Близько 150 громадян звернулися до українського посольства про допомогу в поверненні на батьківщину. Водночас, у зв'язку із поступовою стабілізацією безпекової ситуації, частина громадян повідомляє про зміни своїх планів і вирішує залишитися на території Казахстану. Міжнародне авіасполучення із Нур-Султаном повністю відновлене за винятком деяких рейсів європейських авіакомпаній. На 13 і 16 січня заплановані регулярні рейси до Києва, якими можуть скористатися наші громадяни. Відновлюється також транспортне сполучення, зокрема залізничне. Не спадає напруженість на білорусько-польському кордоні. Мігранти знову намагалися нелегально потрапити на територію Євросоюзу. Майже 70 осіб проривалися через прикордонний пункт у Мельнику. Водночас у Тересполі двоє громадян Куби пройшли під прикордонним мостом і таким чином дісталися Польщі. Нагадаю, навала мігрантів із Білорусі до ЄС триває від серпня. Відтоді близько 40 тисяч людей спробували перетнути межу. Аби стримати потік нелегалів, Польща вирішила будувати стіну на кордоні з Білоруссю. Перші роботи зі зведення огорожі почнуть уже за 2 тижні. Розбили скроню і травмували око. У столиці напали на телеведучого Андрія Куликова. Інцидент стався 7 січня. За словами медійника, двоє молодиків попросили цигарку, а після відмови затіяли бійку. Відібрали гроші, мобільний телефон і банківську картку. Пін-код від неї зловмисники буквально вибивали з потерпілого. Зараз обидва нападники в СІЗО, їх затримала поліція. Сам Куликов вдома в задовільному стані. Зі своєю професійною діяльністю напад не пов'язує. У Харкові вранці гасили пожежу, що спалахнула на території найбільшого у місті Свято-Благовіщенського храму. Пожежі одразу присвоїли підвищений рівень небезпеки і відправили туди 4 підрозділи рятувальників. За годину займання ліквідували. Як з'ясувалося, горіла господарча будівля, вогонь знищив внутрішнє облицювання стін та церковний інвентар. Минулося без потерпілих, кафедральний собор не постраждав. Причини пожежі наразі невідомі. Цей об'єкт є у нас на особливому рахунку. Прибули підрозділи, на час прибуття горіла господарча будівля загальною площею близько 100 квадратних метрів. Площа пожежі склала 60 квадратних метрів. Із-за сильного задимлення від пожежі рух по прилеглим дорогам було патрульною поліцією перекрите. Життя як у сейсмічній зоні. У селі на Миколаївщині ціла вулиця може сповзти в море. Курортна Рибаківка розкинулася на узбережжі, і місцеві жителі мали б радіти такій нерухомості, та натомість бояться залишитися взагалі без даху над головою. Пан Анатолій показує подвір'я свого будинку. Територія хоч і велика, та жити повноцінно, каже, тут неможливо. Не садимо, не цей, тому що страшно навіть трактор загнати, щоб він, к приміру, якщо убрати це все, спахати, може піти в місті з кручами. Будинок над морськими схилами. Уже протягом багатьох років ділянка поступово сповзає. Першим сунувся паркан, далі стихія забрала город. На черзі сараї, перелякані і сусіди по вулиці. Год 5 може бути, і підуть уже постройки, тому що море наступає. От скільки я тут живу, я ні разу не присутствував, коли воно обвалилось. Валиться воно тоді, коли немає людей, не йде. Територія села Рибаківка поступово зникає. Ось уже як півстоліття. Море забрало декілька будинків та дорогу. Наступні руйнування – лише питання часу, з острахом зауважують місцеві. Проблема постала особливо гостро, коли підприємці взялися забудовувати берег. Ви бачите, вон пірси, там база відпочинку. Оці пірси, вони були далеко в морі. Море було близько до берега.
Він зробив пірси в морі, тому море почало забирати біля нас і туди намивати. Його пірси замило, а в нас після його отих конструкцій за рік ушло 30 метрів берега. Тепер у селян немає і пляжу. Під кручами не те, що відпочивати, ходити небезпечно. Лучше туди не йти, тому що навісла і тріщини. Може оболіться. Періодично у нас шторма доволі такі серйозні. І підмиває берег під низ, вверх нависає. І воно в процесі рушиться. Край мальовничих схилів добре видно зверху. Потенційно небезпечних місць багато. От там в тій стороні впало неділю назад великий кусок, і там знов відкололося. Падало і падати буде, бо цей процес природний і постійний, констатують науковці. І від цього періодично потерпають інші села на Чорноморському узбережжі. Південь України він характеризується певними ґрунтами, певним ґрунтовим складом ґрунтів. І особливостями є те, що поверхневий шар ґрунтів він складається з таких от пухких порід. Будь-які процеси, зокрема там перевищення вологості, зокрема обмивання водою, так призводить до руйнування. Та вихід є берегоукріплення, кажуть керівники місцевої громади. Міжнародний опит. В морі ставляться десь метрів 150 буни залізобетонні до двох метрів над рівнем моря. Паралельно берегу ставляться в морі. Метрів 150 від берега і метрів 150 длиною. Утім, самотужки проєкт берегоукріплення громада не потягне, бо ж йдеться про сотні мільйонів гривень лише для однієї рибаківки. Тож люди чекають допомоги або інвесторів, або держави. Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. В Україну йде різке похолодання. За даними Укргідрометцентру, вже завтра на заході та півночі країни нічна температура впаде до мінус 16. У четвер морози посиляться, а на старий новий рік очікується до 19 градусів нижче нуля. Найхолодніше буде на Київщині, Сумщині, Черкащині та Чернігівщині. Усі регіони скоє ожеледиться, попереджають синоптики. Утім, похолодання буде нетривалим. За прогнозами, уже до вихідних потеплішає. Майже 5,5 тисяч нових ковід-заражень зафіксовано минулої доби в Україні. 900 людей ошпиталили, 219 померли, а 96 тисяч імунізувалися. Вакцинованих громадян в Україні понад 14 мільйонів. Дві дози щеплення нині мають 48% дорослих українців. Вакцина Pfizer проти ковід-штаму Омікрон буде готова у березні. Про це заявили в компанії. Зокрема, зазначили, над виробництвом оновленого препарату вже працюють. Він захищатиме і від інших відомих нині варіантів коронавірусу. А от у американській фармкомпанії Moderna вакцину проти Омікрону випустять восени. Її розглядають як бустерну дозу для щеплення і зазначають, клінічні випробування розпочнуть уже найближчим часом. Цифри вгору, діти у школу. Попри рекордно високі темпи поширення коронавірусу, німецькі школярі після зимових канікул повернулися за парти. Чому влада країни вирішила не переводити дітей на дистанційне навчання? Як часто учнів тестують на ковід? І чи можна взагалі за допомогою експрес-тестів виявити новий варіант коронавірусу – омікрон? Тетяна Логунова розкаже. Ранок у школі міста Бон. Починається він через день із тестування на коронавірус. Попри рекордні цифри хворих на ковід, щодоби в країні фіксують майже 50 тисяч нових заражень, влада Німеччини вирішила не переводити дітей на дистанційне навчання. Аби контролювати ситуацію, школярів тестують за рахунок держави. Школи мають працювати, це пріоритет. Тому ми перевіряємо здоров'я дітей тричі на тиждень. Постійно провітрюємо приміщення, носимо маски. Ну і, звісно, на ковід тестують не тільки учнів, а й учителів та всіх інших працівників закладу. Якщо раніше експрес-тести дітям робили лише зі згоди батьків, то тепер перевірка на вірус обов'язкова. Без неї перебувати в колективі заборонено. Мені подобається, що я можу навчатися з друзями в класі, а не вдома дистанційно. Тут краще. Тестування дуже важке, адже воно показує, інфікований ти чи ні. У цьому, щоправда, сумніваються німецькі епідеміологи та навіть очільник Міністерства охорони здоров'я. Карл Лаутербах доручив інфекціоністам перевірити, які саме із сотень наявних на ринку експрес-тестів на коронавірус здатні виявляти домінантний нині омікрон. Їх перелік офіційно оприлюднять уже найближчими днями, щоб німці знали, кому з виробників можна довіряти.
Якщо омікрон шириться світом, то нової гібридної мутації дельта-крону боятися, вочевидь, не варто. Про виявлення цього штаму напередодні повідомили кіпрські науковці. Мовляв, з'явився новий варіант, уражає так само важко, як дельта, а поширюється так само швидко, як омікрон. Утім, представники ВООЗ заспокоїли, ніякого нового штаму, схоже, немає. Дельта-крон виник унаслідок забруднення зразка вірусу. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Шкільні канікули, які тривали понад півтора року, закінчилися в Уганді, в центрі Африки. Діти знову повертаються за парти. Така перерва в навчальному процесі стала найдовшою у світі. Через пандемію школи тут закрили у березні 2020-го. Саме тоді на африканському континенті зафіксували перший випадок коронавірусу. На карантин відправили понад 10 мільйонів учнів. Та як довго школи працюватимуть, наразі невідомо. В Україні зростає кількість інфікованих ковідом. Президент Уганди попередив про можливий новий карантин, якщо відділення інтенсивної терапії заповнять принаймні на 50%. 10 людей загинули у Південно-Африканській республіці через повені. Сотні втратили домівки. Стихія вдарила по східному узбережжю країни. Через рясні зливи річки вийшли з берегів і затопили околиці. Найбільше постраждало передмістя півмільйонного східного Лондона. На думку науковців, причиною посилення повеней та посух у регіоні є зміна клімату. Влада узяла на себе допомогу постраждалим. Ми розіслали продуктові пакунки постраждалим громадам, надали тимчасові притулки людям, які втратили все. І майно, і навіть близьких під час цієї катастрофи. У Сполучених Штатах дозволили ходити на роботу медикам, хворим на коронавірус. Йдеться про працівників, які мають легкі симптоми або позитивний тест без ознак недуги. Так намагатимуться перекрити нестачу персоналу в лікарнях, переповнених хворими через новий штам омікрон. Надзвичайно заразний варіант вірусу вже призвів до того, що нових інфікувань у середньому побільшало до небувалої кількості – понад 700 тисяч на день. Та число госпіталізацій рекордне – більше як 130 тисяч. У США вперше успішно пересадили людині серце свині. За словами хірургів, через 3 дні після трансплантації воно працює нормально. 57-річний пацієнт почувається добре. Для чоловіка це було останнім шансом на порятунок. Він страждав на серцеву хворобу. Тварина-донор була генетично модифікована. У неї видалили так званий цукровий ген, який виробляє фермент травлення – ізомальтазу. У людини він би викликав сильну імунну реакцію, і це призвело б до відторгнення органа. Пацієнт прокинувся, він одужує і вже розмовляє. Цей чоловік мав тяжку хворобу і розумів, що навряд чи покине стіни лікарні. Однак він відчув, що операція дає йому шанс. І тоді він сказав, я не хочу помирати, але якщо таки помру, можливо, ви дізнаєтеся щось, що зможе допомогти іншим. Це зміна правил гри, тому що ми отримаємо такі органи у вільному доступі, якщо, звісно, все піде добре. А я сподіваюся, так і буде. Ми розробили метод генетичної модифікації. Він дозволить вносити додаткові корективи у донорські гени, щоб підлаштувати серце під конкретного пацієнта. Фестиваль повітряних куль відбувся в італійському П'ємонті. Десятки різнокольорових аеростатів авторського дизайну здійнялися в небо, а розробили їх учасники заходу. Продовж року всі вони у власних майстернях удосконалювали та прикрашали свої повітряні вироби. Кажуть, навіть попри пандемію, пропустити цей фестиваль вони аж ніяк не могли. У нас і гадки не було, щоб не зустрітися з друзями. Ми просто хотіли поговорити одне з одним, обмінятися враженнями і піднятися в небо. І коронавірус не стане нам на заваді. Найдорожчі квадратні метри Великої Британії пішли з молотка. На аукціоні перепродали апартаменти в центрі Лондона, відомі як штаб-квартира «Мі-6» у 3 фільмах про Джеймса Бонда. За зірковий пентхаус анонімний покупець виклав понад 54 мільйони доларів. Будинок розташований у Уайт-Холлі, у рядовому кварталі, між будівлею британського парламенту та Трафальгарською площею. Раніше саме тут був офіс Вінстона Черчилля, коли той працював військовим міністром. Платиновий ювілей. У Великій Британії оприлюднили план святкування 70-річчя перебування Єлизавети II на троні. Уперше в історії, адже жоден із британських монархів досі не керував країною так довго. Святкування відбуватимуться впродовж року, але головні заходи – вуличні вечірки та концерт зі світовими зірками – заплановані на початок червня. Нині Єлизаветі II 95, тож чи відвідає вона урочистості на свою честь особисто, наразі невідомо.
Це остання новина у випуску. Інформаційні підсумки дня дивіться у подробицях о 20-й. А я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам вечора.